Мої вітання в ефірі новини у студії Віталій Бондарєв. На ставці Гітлера в Львові знайшли 4 поверхи підземних споруд. Про це Суспільному розповів завідувач історико-меморіального комплексу пам'яті жертв нацизму Сергій Гереник. Каже, дослідження проводили столичні науковці. У центральній частині ставки вони виявили 4-поверхову будівлю з тунелем. Побачити її відвідувачі не можуть, адже дослідження були наземні. Наталія Колодій розповість більше. Це директорка Вінницького обласного краєзнавчого музею Катерина Висоцька. В руках у неї звіт науковців Київського інституту прикладних проблем екології, геофізики та геохімії. Саме вони, каже Висоцька, проводили дослідження на території ставки Гітлера Вервольф. Це було так зване частотно-резонансне дослідження фотознімків, знімків з дрона і території. І за результатами ось цього першого звіту минулорічного вони сказали, що так, прослідковуються якісь підземні локації, але для більш детального потрібно електрорезонансне зондування. На території ставки Гітлера розташована філія історико-меморіального комплексу пам'яті жертв нацизму. Цього року саме ця територія площею 20 соток стала об'єктом дослідження київських науковців. Саме тут дослідники цьогоріч провели електрорезонансне зондування, говорить завідувач історико-меморіальним комплексом пам'яті жертв нацизму Сергій Гареник. Під цим асфальтом науковці виявили рукотворний підземний об'єкт – будівлю на 4 поверхи з тунелем на глибині 10 метрів з бетонними перекриттями. 2 верхні поверхи заповнені газами, зокрема аргоном та радоном, додає Гареник. Ми хотіли відійти від того, щоб тут щось копати. Зараз технології дозволяють, в принципі, обстежувати і зондувати, фактично сканувати те, що є під землею, за допомогою технічного обладнання. 20 соток землі на території ставки Гітлера, де знаходився будинок для генералів, заасфальтували 7 років тому. Тут, по-перше, не росли дерева. Не потрібно було зрізати дерева планомірно, це перше. І друге, ми коли створювали цей історико-меморіальний комплекс, територія досить велика, і ми вирішили врівноважити тоді цю територію для відвідувачів певними цікавими об'єктами. На одній частині це буде створений музейний павільйон, а на іншій частині, коли відвідувачі, наприклад, йдуть до басейну, ми запланували створити майданчик для виставки військової техніки. Неподалік з місцем знахідки був будинок, в якому проживав Гітлер, розповідає Сергій Гареник. За ним – залишки бомбосховища, товщина стін яких була 2,5 метри, каже історик. Гітлер сюди приїжджав тричі і прожив тут загальною чисельністю понад 3 місяці. Взагалі на цій території було прийнято ряд дуже важливих рішень по Східному фронту, і вони всі були програшними. Навесні цього року на території ставки розчистили 7 інженерних люків, в яких знайшли артефакти періоду Другої світової війни. Каска німецького солдата, броньовані кабелі зв'язку, столові прибори, пляшечка від парфумів. Чи будуть науковці продовжувати дослідження ставки Гітлера, наразі невідомо. Вартість виконаних робіт склала майже 100 тисяч гривень. Наталя Колодій, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця. Один голос проти розпуску Центрвиборчкому із 10 вінничан, які пройшли до Ради 9-го скликання, дала Олександра Устінова, обрана за списком партії «Голос». Решта вінничан сьогодні проголосували за дострокове припинення повноважень ЦВК. Не було на засіданні батьківщинівця Олега Мейдича. Закон про ЦВК передбачає, що для розпуску всього складу ЦВК потрібні понад 2/3 голосів депутатів. У сесійній залі таких знайшлося 341, більшість із яких від фракції «Слуга народу». Проти – 41. Звільнити членів ЦВК парламентарів просив президент. За словами представника глави держави, у Верховній Раді під час парламентських виборів з окремих питань комісія була політично упередженою. Наслідком цього стали численні судові позови, у яких рішення, дії чи бездіяльність ЦВК були визнані судом протиправними. Зокрема, судами визнано протиправними та скасовано десятки постанов ЦВК. Свої рішення суд мотивував тим, що Центральна виборча комісія не вжила всіх можливих заходів задля реалізації виборчих прав громадян. Крім цього, ЦВК без достатніх правових підстав було прийнято безпрецедентне рішення про скасування реєстрації кандидата в народні депутати, яке в подальшому було скасовано судом. Проти президентського подання виступили фракції «Європейська солідарність» та «Голос». Вимагали, зокрема, запросити в залу членів ЦВК. На 7 років обирається Центральна виборча комісія, щоб вона не була кишеньковою і не залежала від цього. Наступне.
Вибори, які відбулися в 2019 році, визнані ОБСЄ, ПАРЄ, всіми міжнародними організаціями. І недовіра до Центральної виборчої комісії з боку Володимира Зеленського і «Слуги народу» говорить тільки про те, що ви визнаєте вибори ці нелегітимними. Наступне. Завжди, коли робиться така політична розправа, а по-іншому це назвати не можна, запрошуються члени ЦВК і надається слово голові ЦВК, щоб вона могла навести факти. Навіть цього не зроблено. Цей склад Центрвиборчкому народні депутати призначили у вересні 2018-го, через 4 роки після того, як у більшості попередніх членів комісії закінчився строк повноважень. Керувала ЦВК Тетяна Сліпачук. Ця Центральна виборча комісія провела президентські і парламентські вибори. Міські музеї, церкви, центральні вулиці і фонтани. Все на світлинах, які робили студенти Вінницького торговельно-економічного коледжу. Напередодні святкування Дня міста вони ініціювали фотовиставку «Вінниця очима студентів». Кажуть, хотіли показати рідне місто через об'єктив. Що з того вийшло – дивіться. Арка Вінницького центрального парку через віконце годівниці, а трамвай – через смартфон. Це світлина Валерії Гуртовенко. Дівчина навчається на другому курсі торговельно-економічного коледжу. Вона – майбутній агент з туристичної діяльності. Каже, фотографія – її хобі. Ми хотіли показати Вінницю саме креативну, саме цікаву, тому що гарно, пейзажно, її всі бачили. Ми хотіли звернути увагу на щось особливе, щось додати і щось своє. Світлини, на яких зображена Вінниця, зробили студенти торговельно-економічного коледжу. Саме вони ініціювали проєкт «Вінниця очима студентів». Голова студентського самоврядування коледжу Ангеліна Величко говорить, було представлено більше 200 світлин. Для експозиції відібрали 75. Ми розповсюдили інформацію про те, що буде флешмоб такий, що буде класна фотовиставка, давайте долучимось. Це була ініціатива всіх студентів. Всі скидали фото це з різних груп із першого курсу, із четвертого, із третього. Такий фотопроєкт в навчальному закладі організували вперше, каже викладачка торговельно-економічного коледжу Олена Космина. Аби з містом знайомилися якомога більше людей, світлини розташували на паркані коледжу. Мета нашої виставки, щоб люди, перехожі громадяни, зупинилися, задумалися над тим, де є такі гарні місця в нашому місті. Тому що кожного дня нас оточує цей комфорт, ця краса, можливо, не всі його помічають. На фото – церкви міста, фонтани, центральні вулиці та мурали. Другокурсник Валентин Баліцький каже, фотографує з 10 років. Найчастіше це робить за допомогою смартфону. Я завжди, якщо це якась моя подорож, прогулянка з друзями, я повинен зробити якусь якісну фотографію та залити її в соцмережі. Роздрукувати світлини навчальному закладу коштувало 1200 гривень. Фотовиставка триватиме до 22 вересня. Наталя Колодій, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця. У Вінниці стартував чемпіонат України з хокею на траві. Перший тур відбувся на стадіоні Центрального міського парку на Олімпійській базі. Упродовж 3 днів зіграє 8 команд. В цьому році у нас з'явилось 8 чоловічих команд. Це збірна Черкаської області, збірна Чернівецької області. Дві команди з Житомирської області – це ХК «Політехнік» та ШВСМ «Старт» Бердичівський район. Також команда є з Вінниці – це ОКС ШВСМ «Багаторазовий чемпіон України», «Володар Кубка України». Також команда ШВСМ «Олімпія» Вінниця. І от зараз грає команда МДУ США 1 міста Вінниця. Всю Європу об'їздив. От в этом плані, конечно, этот спорт даёт. Если ты там играешь на высоком уровне, то тебе даёт возможность путешествовать очень много. Всё стандартно, как в принципе у любого вратаря нашей и хоккейного, и хоккея на льду, и хоккея на траве. Идёт защита, это ракушка защитная, на пах, сверху идут защитные шорты со вставками жёсткими, щоб менше було больно. Бахіли, щитки, вратарський нагрудник, він не такий вже у нас мощний, як хокей на льду. Надавати першу медичну допомогу навчають людей з інвалідністю працівники Червоного Хреста. Заняття проходять у Центрі реабілітації Поділля, розповів Суспільному Юрій Марценюк, тренер із першої медичної допомоги.
Ми будемо навчати людей, як поводитися в надзвичайних ситуаціях, як не розгубитися, як зорієнтуватися і кого можна залучати до надання допомоги. Навіть якщо людина має певні фізичні обмеження в наданні допомоги, то вона може скоригувати дії оточуючих людей. Більше про цю подію і не тільки розповість Ольга Орел у випуску о 17:00. Команда Суспільного працює, аби ви знали більше.